Російські медіа поширюють інформацію, нібито європейські країни згортають програми допомоги українським біженцям, а європейці усе більш вороже ставляться до українців. Однак українцям не відмовляють у допомозі у країнах Європи та не виганяють з приймаючих країн. Про це свідчить, зокрема, й те, що мільйони українців досі залишаються за кордоном. Росія навмисне поширює поодинокі випадки, щоб створити потрібне враження, і намагається переконати українців у тому, що в Європі їм не раді, а відтак довести, що краще жити в окупації, ніж в недружній Європі. Ще російські пропагандисти звідусіль кричать, нібито українська протиповітряна оборона виснажена і не здатна дати відсіч російським ракетам та іранським дронам. Однак це неправда. Під час масованої атаки 17 жовтня сили ППО менш ніж за добу збили 37 із 43 дронів камікадзе, якими росіяни атакували Україну. Це понад 85% безпілотників, якими атакували Україну з південного напрямку. На жаль, прильоти трапляються, але жодна система ППО у світі не є ефективною на 100%. Ну і до старих російських наративів. Нібито обстріли українських міст – це помста за те, що Збройні сили України 8 років обстрілювали Донбас. Однак усі 8 років війни тероризувала, вбивала та катувала мирне населення саме Росія, яка, однак, відкрито заперечувала свою участь у війні аж до повномасштабного вторгнення і звинувачувала у всіх обстрілах так званих ДНР та ЛНР Україну. Зараз Росія не відмовляється від своєї версії про те, що 8 років Донбас обстрілювала Україна, і використовує цю надуману причину як виправдання свого тероризму.